Ми запримітили з початку цього року про те, що перебіг коронавірусної інфекції став більш агресивний. Хворих стало значно більше. І ще не маючи ніякі підтвердження вірусологічні, ми відчули по клінічному перебігу хвороби про те, що ми маємо очевидну справу з іншою модифікацією вірусу COVID-19. Дійсно, перебіг хвороби протікає більш стрімко і хворі значно важкіші. Всі з кисневою залежністю, як правило. А лікування? Лікування тут не міняється. Тут саме основне, коли стрімко йде перебіг хвороби, нічого не пропустити, все зробити вчасно. І симптоми однакові, так? Симптоми ті самі, основні, але перебіг значно важкіший. Температура значно довша, киснева залежність більша, ураження інших систем і органів значно більше. Мало того, хворіють уже не ті, ми раніше говорили про те, що хворіють люди із базовими іншими хворобами. Зараз практично хворіють ті, які ніколи не хворіли і вели здоровий спосіб життя. Хвороба помолоділа, вона нікого не щадить. Смертність збільшилася значно. Постковідні симптоми доки зберігаються? То у кожного по-різному. Самий основний постковідний синдром – це киснева залежність. Навіть при тому, коли немає температури, немає явища інтоксикації, людина вже себе краще почуває, немає слабості, появився апетит, але киснева залежність залишається. Така людина повинна, і залишаються залишкові зміни при променевій діагностиці, на КТ чи рентгену. Така людина повинна бути на реабілітаційному лікуванні і тимчасово на кисневій підтримці. Є випадки, про які ви знаєте, що навіть такі люди або за допомогою волонтерів, або самі особисто собі купують кисневий концентратор для того, щоб періодично можна було себе проводити оксигенацію. За час лікування у нас 850 хворих приблизно пролікувалися, із них це відсотків 7-8. Раніше такі хворі вони затримувалися в стаціонарі і мали доступ до кисневої підтримки. В зв'язку з тим, що хворих стало більше, ми змушені їх виписувати на амбулаторний етап, і вони повинні доліковуватися на амбулаторному етапі і на реабілітації. Ви знаєте, що у нас МПО-реабілітація цими речами займаються і в амбулаторному режимі, Центр первинної медико-санітарної допомоги. Результат дорожчих – це єдиний, я при цьому тому, що хвороба дуже важка, але якщо людина живе, якщо людина виконує всі вказівки лікаря, то є зворотній розвиток цієї патології. І ті явища фібротизації, які є в легенях, вони мають зворотній зв'язок. Це добре. Поступають середньої важкості і важкі. Але на превеликий жаль, частина хворих, які поступає в нас в середній важкості, вони тяжеліють. Це раніше такого теж, можливо, менше хворих було, зараз це значно більше. І інколи серед людей говорять, людина поступила в лікарню, прийшла своїми ногами, зайшла в швидку допомогу своїми ногами. А тут їй стало набагато важче, і бувають і випадки летальні. Тому це також один з особливостей перебігу хвороби за останні місяці. Ви бачите статистика ніби краща, ніж перед тим, як в нас ввели червону зону. В нашому закладі я не відчуваю про те, що стало краще. По тій кількості поступивших хворих, по тій потребі в госпіталізації, по показам до госпіталізації, відчуття покращення ситуації поки що в нашому закладі я не відчуваю.